Навіть американські військові вміють висловлюватись так, щоб і заперечити опоненту, і його не образити. Неопределенность на поле боя – это единственная основная причина того, что сейчас происходит. Після «Рамштайну-8» генерал Міллі практично висловив публічну незгоду з намірами активізувати наступ Збройних сил України у зимовий період. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США вважає першочерговим завданням підготовку і навчання українських воїнів натівським стандартам ведення війни і новій техніці, отриманій від партнерів. Звичайно, настрій керівництва України пошвидше вигнати ворога зрозуміти можна. І це відповідає очікуванням більшості українців. Але тверезий аналіз говорить ось про що. Навіть швидке витіснення ворога з нашої території за допомогою німецьких та американських танків не припинить війну. Оскільки ракетні обстріли будуть тривати далі, режим Кремля закрутить у себе гайки до сталінської відмітки і буде продовжувати свою криваву справу. Ну і численні жертви з нашого боку під час наступу можуть привести до небажаних результатів. На хапок, по бистрячку, таку потужну імперію не перемогти. У нас не спринт, у нас марафон. Кривавий, виснажливий, але обнадійливий. Він дає нам час і на радикальні зміни в самій країні. Без них, в першу чергу, а не без «Леопардів-2», нам перемогу не здобути. І без цих змін нам не закласти підвалини абсолютно нової України. Росії після пораження. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.